вважаються найвідоміші підземелля Дніпра – Потьомкінські. Та от існують вони насправді – загадка. Та не дивлячись на це, тунелі оповиті легендами. Одні переказують, що підземелля звели вельможні пани задля забавки гостей. Інші вказують на їхнє побутове призначення. Кажуть, потрапити до них можна через підвал Палацу студентів. Дніпровські дигери неодноразово намагались пробратися в ці тунелі. У 1914 році прокладували труби каналізації возле Потьомкінського дворца. Пробили вхід в тунель, який був на глибині саження. Пытались їх исследовать, эти тунели, но больше, чем на 20-30 метров уйти внутрь они не могли по той причине, что отсутствует вентиляция, там нет кислорода, дышать нечем. Та є у Дніпрі підземелля, куди потрапити можна без перепон і кисню там вдосталь. Річка Половиця. Підземна річка просто в середмісті Дніпра, об'єднана таємницями та легендами. Розгадаємо секрети підземелля. На думку істориків, майже два століття тому у Дніпрі звели колектор, аби сховати половицю, яка ділила центр навпіл та заважала розбудові міста. До того ж, створювала незручності для транспорту та городян. Зараз у дренажної системи ще одне призначення. Зараз вона виконує роль збору всіх ливневих, всіх дождевих вод, які у нас бувають в період великих дождів. Підземелля вподобали любителі екстремальних квестів. Навіть залишають після себе лячний інвентар. А допитливі містяни ходять сюди на екскурсії, аби доторкнутися до історії міста. І ось це ми бачимо початок тої частини підземелля, яка була побудована приблизно 1850 році. Тут ми бачимо унікальну кладку в виді арки. Якщо посчитати, около 8 слоїв кирпича. Тобто, сооружение доволі монолітне, доволі мощне. Довжина підземного лабіринту майже 5 кілометрів. Він бере свій початок в Довгій Балці, в'ється під проспектом Яворницького та фінішує біля річки Дніпро. Конструкція вражаючих масштабів і навколо неї чимало легенд. Одна теорія – те, що це була якась частина якогось транспортної артерії, якогось метро, тому що вже більше вона мощна, вже більше толсті стіни, все капітально зроблено. Є така теорія, що якби багато наші здання, допустим, ті ж церкви, ті ж адміністративні здання, ізначально мали роль істочника і поглощення, передачі енергії ефіру. В тунелі ми навіть знайшли життя. Без родючої землі та сонячного світла в ньому ростуть гриби та квіти. Олександра Філь, Василь Самовар, Денис Крикус, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».